Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, великий праздник на честь Святої і Живоначальної Троїці. Ми сьогодні прославляємо нашого Творця і Создателя, який є єдиним в Троїці Богом. Не три Боги, а один Бог, який має три лиця. Лице Отчеє, лице Синовнє і лице Святого Духа. Коли Господь творив світ, то Отець восхотів, Син створив, а Святий Дух оживотворив. Кожне творіння, яке наповнює цей світ, має на собі печать Троїчеського Божества. Сама ярка печатка Троїчного Божества – це Сонце. Сонце представляє собою вогнену кулю, розпалена вогнена маса, від якої виходять промені світла, які несуть з собою тепло, яке зігріває землю. Сонячний круг – це є образ Небесного Бога Отця. Промінь світла, який постійно виходить, народжується, виходить з цього кругу – це є образ Бога Сина. А то тепло, яке несе з собою промінь – це є образ Святого Духа, який виходить із Отця і через Сина спускається на все творіння. Кожна людина має в собі образ Троїчеського Божества. Кожна людина має розум. Розум має властивість постійно народжувати думку. А думка несе з собою силу, яка спонукає нас робити добрі справи. Яка робить добрі справи. Розум – це є образ Небесного Бога Отця. Думка, яка постійно народиться від розуму, це є образ Бога Сина. І та сила, яку несе з собою думка, це є образ Духа Святого. Кожна людина має в собі образ Троїчеського Божества, і ми повинні піклуватися про те, щоб цей образ був непошкоджений. Тому що коли людина согрішає, то вона пошкоджує цей образ, робить його безобразним. Не таким, яким він є. Він красивий, благородний, світлий, радісний образ. А коли ми грішимо, то ми все це скажаємо, топчемо, нищимо. І коли людина грішна, то в неї образ Божий пошкоджений. Вона має в собі його встановити. Людина встановлює в собі образ Божий через виконання божественних заповідей. Це є ті інструкції, які допомагають нам вирівняти всі наші перекоси, які ми робимо у своєму житті, яка допомагає нам правильно себе користувати, себе правильно вистроїти так, щоб ми були корисними і для себе самих, і для тих, що нас оточують. Тому дуже важливо, щоб людина зберігала в собі непошкоджений образ Троїчеського Божества. Щоб її розум був добрим, благим, наповненим добрими думками. Тому що добрі думки несуть з собою добру енергію, а злі думки несуть з собою злу енергію. І ми маємо намагатися так, щоб жити так, щоб наші думки, наш розум наповнювався добрими думками, добрими вченнями Божественного Писання, святих отців. І тоді розум буде народжувати добрі думки, і вони будуть нести добру енергію, яка буде зігрівати нас самих і тих, хто навколо нас. І буде нам радісно жити. В любих випробуваннях, які б нас не спонукали в житті, ми будемо не губити свого людського достоїнства і відчувати себе внутрішньо комфортними.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, ще і день народження церкви. Коли Спаситель вознісся на небо, то Спаситель возніс на небо і нашу людську природу. І посадив її одесною, тобто праворуч Небесного Бога і Отця. І в своєму вознесінні Господь післав на землю Духа Святого, яким Господь наповнив і оживив свою церкву, церкву, яку Господь создав своєю кров'ю, і в якій Господь перебуває з нами усі дні до скінчання віка. В церкві Господь перебуває з нами не тільки як Бог, тому що як Бог Спаситель перебуває скрізь і завжди. В церкві Господь перебуває з нами як Бога-чоловік. В церкві Бог дає нам кушати своє божественне тіло і пити свою божественну кров. І через причастя святих таїн робить нас способними вміщати собі вічне життя і блаженство. Ми являємося членами цієї великої церкви, яка об'єднує в собі людей різного кольору шкіри, різних національностей, різних походжень, різних статусів. Всі ми об'єднуємося в одно тіло, яке називається Свята Христова Церква. Сьогодні це називається Свята Православна Церква. І в цій церкві ми всі об'єднуємося в благодаті Святого Духа. І в церкві ми знаходимо для себе ту благодать, яка необхідна нам для того, щоб достойно прожити на землі. І для того, щоб досягнути спасіння в вічності. Щоб бути спроможним вмістити в собі самий великий дар, який потрібен людині. Це дар вічного спасіння. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити в молитві, в покаянні, в пості, в творінні добрих діл. Нехай Господь допомагає нам вибудовувати своє земне життя так, щоб завжди і скрізь для нас був упованням Небесний Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.